Прикарпатські журналісти обрали нового керівника обласної спілки журналістів України. Відбулося це на 12-й звітно-виборчій конференції. Спершу Вікторія Плахта, яка очолювала структуру впродовж останніх 5 років, прозвітувала про роботу за цей період, детально проаналізувала, що вдалося втілити в життя після попередньої конференції, а чого реалізувати із задуманого не вдалося. Під час заходу також обрали керівника спілки. Новим очільником стала наша колега, відповідальний редактор обласного телебачення Галичина, Лілія Боднарчук, яка запевнила, що з новою командою робитиме усе можливе задля розвитку спілки і пропагування роботи її членів. Крім того, сформовано новий склад правління, в який вийшло 29 спілчан, та ревізійної комісії. Обрано делегатів на з'їзд Національної спілки журналістів України. Одразу після конференції відбувся перший пленум новообраного правління. На його засіданні Вікторію Плахту делегати конференції обрали відповідальним секретарем обласної спілки журналістів. Затвердив пленум також нові склади секретаріату, Ради етики і права, Ради ветеранів, Молодіжної ради, розглянув питання щодо розмірів вступних і щорічних внесків членів спілки.